Вибиті шибки, вкрадені проводка та металеві конструкції та гори битого скла під ногами. Такий вигляд має одна з найдавніших будівель Лисичанська – лікарня колишнього содового заводу. Такого ж рівня здання стояли в Вені, в Берліні, в Парижі. Тобто, це вполне собі був європейський рівень. Історичну будівлю Лисичанську наприкінці 19 століття побудували бельгійці. Тоді інженер-технолог Ернест Сольве заснував тут унікальне на той час підприємство з видобутку соди. Навколо свого заводу побудував житло для робітників, школу, церкву та лікарню. Тут був ліфт, було саме сучасне обладнання європейське, вигляд дуже оригінальний. Тут ніде такого немає. Тут жили люди у землянках та в якихось там халупах таких. А ось така красуня тут на горі стояла. Лікарня пропрацювала 100 років. 2011-го содовий завод, на балансі котрого перебувала споруда, збанкрутував. Медустанову закрили. Спорожнілим приміщенням спочатку опікувалося місто, а після передачі його у 2015-му на баланс області про покинуте приміщення подбали мародери. Я сина там рожала, больниця була прекрасна. Все було хорошо, от тепер. Руїни. А люди не розлічають там 100 літ чи не 100 літ цьому зданню. Люди тягнуть те, що тягнеться. І поначалу тягнули метал, потім провода, проводку почали видергувати. Потім я не знаю, там, хто цей шифер знімали, чому вони так акуратно складували. 2017-го бельгійці назвали комплекс бельгійських споруд у Лисичанську найбільшою спадщиною своєї держави за кордоном, розповідають в облдержадміністрації. Водночас грошей у бюджеті на відновлення лікарні немає. Їх шукають за кордоном. За рахунок європейців цього року виконали частину робіт. Вже встановлено паркан. Вже встановлена система освітлення, автономна система освітлення на території прилеглої до будівлі. І наразі розміщується банер. Попри паркан і охорону, дах будинку минулого тижня підпалили невідомі. Пожежу швидко загасили, проте покрівля ще більше почала протікати. Нині вода вже дісталася першого поверху. Поруч із руїнами лікарні гімназія теж побудована бельгійцями. Освітяни зберегли будівлю, не порушивши її архітектури. Дітей тут навчають упродовж століття. Господар потрібен скрізь, розумієте? Де є господар, там видно. Там краса. А де немає господарів, там, відповідно, краси немає. Утім, батьки та вчителі занепокоєні таким сусідством із навчальним закладом. Кажуть, руїни тягнуть малечу до пригод, а там небезпечно. Діти розважалися, тут скло били, там шибки. Пошукати можна багато цигулок знайти тут. Це таке місце завжди, як заброшенки завжди. Це небезпечно з усіх. І впасти можна, і потрапити в якусь компанію тут. Говоримо, щоб не ходили. Звичайно, хвилюємося, щоб учнів там не було. Нині обласні чиновники шукають підтримки іноземців у відбудові приміщення. Поки рахують кошти, які потрібні для реконструкції, місцеві активісти намагаються звернути увагу суспільства до занедбаної історичної будівлі. Влаштовують перформанси та виступи рок-гуртів на даху, а відео викладають у Facebook-спільноті «Підлікуй лікарню». Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.